Я сьогодні зустрічався з директорами шкіл і дитячих садків, і ми з Галиною Григорівною дали доручення. Як тільки я взнаю, що десь в школі, або у вас є інформація, щось не так з харчуванням, дайте мені інформацію просто мені. Одразу буде матеріал прокуратури. Більше того, єдине, що мене, якби, ну, в мене є проблема, я не маю лабораторії, щоб перевірити, яке масло там чи який сир подаються в школу. Тому для того є контролюючі органи, буде домовлено, щоб контролювали частіше, і матеріали одразу будуть посилатись в прокуратуру. Я попередив зараз, сьогодні була колегія вчителів, кожний вчитель, кожний завідувач дитячого садка анонімно може мені повідомити на відповідний телефон, що десь в якомусь закладі є проблеми з харчуванням.